Сили оборони знищили вночі проти Надіри 24 з 25 запущених росіянами шахедів. Крім того, окупанти атакували Україну двома ракетами. Про наслідки, пошкодження та руйнування детально розкажу вам у новому випуску «Фабрики новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Натисніть, будь ласка, на лайк та підпишіться на наш канал. Починаємо. Сьогодні у Вінницькій, Сумській, Київській та Миколаївській областях під час нічної атаки росіян відключало обладнання на електропідстанціях. Високовольтні лінії знеструмлювали, відтак у споживачів було відсутнє світло. Про все це повідомили в Міненерго. Енергосистема України знаходиться в скрутному стані, заявили у відомстві. Та по обіді енергетикам вдалося все врегулювати. Екстрених відключень не буде, та от по годині графіка знеструмлення діятимуть. У Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи у п'ятиповерхівці, куди напередодні влучив ворожий снаряд. Голова ОВА Олексій Губов повідомив, що на місці трагедії виявили сімох загиблих та окремі фрагменти людських тіл, попередньо ще однієї особи. Все передано працівникам поліції для подальшого встановлення ДНК. Всього за ніч окупанти вбили 9 людей, постраждали 26 осіб. Також на Харківщині загарбники артилерією обстріляли село Івашки. В результаті ударів пошкоджено 3 будинки, господарчі споруди та енергомережі, зазначив Синігубов. У ніч на 2 червня росіяни також вдарили по Ізюму. Від влучання ракети «Іскандер» по території медзакладу зазнали пошкоджень вікна і двері в адмінбудівлі. Про це повідомив речник облпрокуратури Дмитро Чубенко. За його даними, також через удар зайнявся ліс. Пожежу станом на 11:30 загасили. А близько 10-ї години сьогодні армія РФ ударила кабом по селу Андріївка Бурівської громади на Ізюмщині. Пошкоджень зазнав приватний будинок, виникла пожежа. Олексій Губов поінформував, що там через напад медики надавали допомогу двом пораненим – 76-річному чоловіку та 85-річній жінці. Уночі 24 з 25 запущених росіянами шахедів вдалося знищити повітряним силам України. Командувач Микола Олещук зазначив, що російські окупанти атакували Україну крилатою ракетою «Іскандер-К» із Криму в напрямку Харківської області, зенітною керованою ракетою С-300 із окупованої Донеччини та 25 ударними БПЛА із мису Чауда в Криму, ще з районів Єйськ та Приморсько-Ахтарськ в Росії. Так, захисники неба збивали шахеди у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській і Вінницькій областях. Вранці путінська армія гатила дронами та артилерією по Мирівській та Марганецькій громадам Нікопольщини. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що через ворожі обстріли були пошкоджені 2 приватні будинки, господарська споруда і гараж. Даних про постраждалих немає. Дісталося також і Херсонщині. Російські війська поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 9 приватних будинків. Було зафіксоване влучання в адмінбудівлі, медичні заклади, заклад культури, магазини та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина дістала поранення. Йдеться, власне, у щоденному зведенні. Самого ранку росіяни знову атакували місто. Гатили з тимчасово окупованого лівого берега. Росіяни також обстріляли 14 населених пунктів Донеччини. Внаслідок атаки одна людина загинула, 8, зокрема дитина, поранені. Про це повідомляють у Національній поліції. Село Птиче росіяни накрили з РСЗВ «Смерч», вбили 1 цивільну особу, пошкодили 3 приватних оселі. 2 авіабомби УМПБ Д-30СН ворог скинув на Костянтинівку. Поранено людину, пошкоджено 16 приватних осель, багатоквартирний будинок, підприємства та автомобіль. Лиман окупанти обстріляли з урагану, травмували 5 мирних жителів і, зокрема, дитину. Ще один поранений у Сіверську, там пошкоджено приватний будинок. Тим часом українські посадовці продовжують виборювати у Заходу допомогу та посилення українських протиповітряних сил. Зокрема, президент Володимир Зеленський провів зустріч з міністром оборони США Ллойдом Остіном під час Азійського саміту з питань безпеки. Повідомляється, що вони обговорили оборонні потреби. Ба більше, Україна вже отримала частину підтверджень від лідерів країн-партнерів щодо збільшення можливостей протиповітряної оборони. Про це, власне, заявив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. І ми максимально працюємо для того, щоб додати сили і можливостей нашому захисту неба. Буде найближчим часом багато комунікації щодо цього з партнерами.
щодо нових систем ППО та спільних виробництв, і, зокрема, виробництв дронів, збільшення обсягів та залучення спеціальних інвестицій у такі виробництва. Це і спільні виробництва з нашими партнерами, і робота в нашій країні. Президент України також вкотре подякував Сполученим Штатам за ухвалення рішення щодо захисних ударів американською зброєю по території ворога. Будуть також і додаткові системи Patriot. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в соцмережі X написав таке, цитую, «Ми обговорили останні кроки, зроблені для забезпечення доставки додаткових систем Patriot в Україну. Команди президентів Зеленського та Байдена працюють на всіх рівнях для якнайшвидшого вирішення цього питання». Кінець цитати. А поки на тлі постійних атак ворога по енергетичних об'єктах в Україні вимикають світло. Ліміти на споживання електроенергії 2 червня діятимуть попередньо з 19.00 до опівночі. Водночас енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, які виконують функцію життєзабезпечення населення, обмежувати не будуть. А ви, наші любі глядачі, економите електроенергію? Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Також натисніть на вподобайку під цим відео і обов'язково підпишіться на Фабрику новин. До зустрічі!